Вітаю вас, друзі, як завжди у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну, ви в курсі, і, звичайно, сьогодні буде точно така. У нас сьогодні дуже цікавий гість, хороша тема, про яку варто поговорити. Знову ж таки, для того, щоб українці в цьому, на жаль, дуже невеселому інформаційному тлі, який кілька місяців вже стоїть навколо і в Україні, не втрачали, скажімо так, великих орієнтирів, тому що все одно ми прекрасно розуміємо, що наш конфлікт уже давно перестав бути війною тільки між Росією і Україною. Це вже достатньо серйозна міжнародна історія. Тому, звичайно, треба тримати руку на пульсі всіх тих процесів, які можуть вплинути на те, як наша війна закінчиться. Ну і без зайвих далі вже представлень. Скажу, що сьогодні нашим гостем стане історик, журналіст-міжнародник, аналітик Єгор Брайлян. Привіт, пане Єгоре. Богдан, привіт. Привіт. Дякую, що знайшов час і можливість. Ну і от розпочнемо з теми, до речі, яку про сам Єгор запропонував. Задоволенням підтримую цю пропозицію, бо про це варто поговорити. Тема, з одного боку, здавалось би, вже всіх трошечки задрала, м'яко кажучи, тому що всі вже колись чують слово НАТО, думають, окей, ми в НАТО хотім, а НАТО нас хоче, скільки вже це буде тягнутись? Ну і взагалі виникають питання, а вообще НАТО нас коли-небудь до себе візьме, чи це буде вічно оце от морквина, яка буде перед нами висіти, а ми маємо за нею бігти. І я при всій повазі, іноді ти дивишся на деяких членів НАТО, я б сказав, навіть на багатьох членів НАТО, і з точки зору того, там, ну, можна по-різному ставитись до того, що таке натівські стандарти, звичайно, там, окей, може якісь речі, які в Україні досі ще від радянської армії дійсно залишилися, особливо з точки зору управління, але з точки зору вміння воювати, я що-то сумніваюся, що в НАТО є багато армій, які можуть скласти конкуренцію українській, ну, окрім, напевно, американській, британській. Щодо французької теж є вже при всій повазі сумніви, бо вони так ніколи не воювали, як українці. Тому, друже, от, власне, вибач за мій ступ, і далі передаю тобі слово. Сьогодні у нас яке число? Сьогодні у нас 2 квітня, да? До цього от вікопомного саміту, який буде в середині липня, там, де буде велике святкування, річниця, як хочеш назви, залишається зовсім не так багато, буквально, ну, скільки, вже менше 3 місяців. Європейська, американська преса, прямо в руку нашої розмови написала сьогодні зранку, я от не пам'ятаю, хто це писав, не суть важливо, що, мовляв, американська адміністрація вперто відмовляється з Україною говорити про будь-які конкретні перспективи щодо цього саміту, тобто відмовляється говорити про те, чи Що там буде взагалі? Нам щось запропонують, не запропонують. Тому ти, я думаю, як людина, яка тим більше ще і британіст, знаєш більше, прошу тобі слово, то що у нас по НАТО, чи є якісь шанси, тим більше, я знаю, ти там з багатьма людьми спілкувався, прошу, все, що ти знаєш, дуже цікаво послухати. Насправді ситуація складна, бо ти правильно сказав, що всередині НАТО немає якоїсь єдиної позиції, що робити далі з Україною. І всі рішення в Альянсі приймаються консенсусом, тобто якщо всі вже 32 країни погодяться на це, то рішення буде прийнято. І ключове питання тут до США, які стали заручниками своєї внутрішньополітичної ситуації, на початку листопада в них вибори, і до виборів навряд чи будуть якісь зміни у зовнішній політиці. І постійна представниця США при НАТО Джуліан Сміт офіційно заявила, що запрошення України до вступу до НАТО на Вашингтонському саміті не буде. І тут виникає, знову ж таки, питання, яким чином ми далі бачимо нашу співпрацю з НАТО. Бо її можна так схематично поділити, ну, інтеграцію України до НАТО на три компоненти. Перший – це політичний, другий – це безпековий, третій – це комунікаційний. Що в плані комунікаційному – це яким чином вибудовуються стратегічні комунікації в секторі безпеки і оборони, всередині уряду, між політиками і військовими. Той, що безпековий компонент – це ті ж самі стандарти НАТО, яким чином впроваджується нова структура армії, яким чином бойові підрозділи між собою взаємодіють. Ну і політичне, ясно, це діалог найвищого рівня. І я думаю, що однією з головних перепон, чому США не хочуть зараз говорити з Україною про НАТО, це відсутність взагалі їхнього бачення завершення російсько-української війни. Ми з тобою говорили минулого разу про
взаємовідносини між Британією та США, що США все одно бачать себе вищими за інші країни, це їхній традиційний підхід до дипломатії. І тут нам треба думати, яким чином працювати не лише з американськими політиками, але й з американським суспільством. Бо досить часто ми зосереджуємося саме на людях з Конгресу, і ми не думаємо, яким чином працювати, ну, в полях, да, так можна назвати. Я мав нагоду до другої річниці повномасштабного вторгнення написати текст про там про НАТО було, це від центру Вільсона, це один з провідних аналітичних центрів Сполучених Штатів Америки, і там є мої знайомі, які там працюють, і насправді от американці усвідомлюють, що ця війна, вона стосується не лише України, але вона стосується інших країн. Але вони так само розуміють, що навряд чи хтось з них готовий воювати. І ті війни, в яких брали участь американські військові, це війна в Афганістані, війна в Іраку, це були антитерористичні операції, в яких, і разом з тим, навіть маючи менший масштаб, ніж те, що ми маємо зараз, все одно американці, для американців це був провал, і це був серйозний провал їхньої зовнішньої політики. І зараз ми бачимо, що НАТО, ну, в нього так само немає бачення, як себе далі поводити, якщо Росія нападе. Зрозуміло, що це лише питання часу, бо Росія вже веде війну проти НАТО там інформаційно, в кіберпросторі. І вони відверто говорять, що вони не готові, ті ж самі британці. Ну, американці, можливо, так публічно про це не заявляють, але британці говорять про це, що, ну, а яка війна, а яким чином буде готова наша система охорони здоров'я, суспільство загалом. Тобто ясно, що до такої масштабної війни, яку зараз веде Росія проти України, ну, погодься, складно повністю підготуватися, але все одно там були наші прорахунки. І тут все залежить від того, як ми вибудовуємо комунікацію. Бо у мене після там спілкування з різними високопосадовцями НАТО склалося враження, що їм просто постійно треба доводити ледь не щодня, що тут відбувається, і казати так, як воно є, не прикрашати ситуацію і пояснювати їм, що, ну, Росія вже веде війну проти них, і те, що вони будуть думати, що війна їх не торкається і не торкнеться, це неправда. Ну, знаєш, тут питання навіть не тільки в війні, як такій, бо, ну, умовно кажучи, це ж не заважало брати в НАТО Грецію і Туреччину, у яких був прямий військовий конфлікт, який, до речі, досі так і не припинений на Кіпрі, по великому рахунку. Це ж не заважало взяти, наприклад, в склад НАТО західну, ну, ФРН уже, по суті, Німеччину, у якої теж було, по суті, не вирішене питання до кінця, та хто там кого визнає, не визнає і так далі. Це питання політичної волі, безумовно. І ми прекрасно розуміємо, що так, звичайно, свого часу, наприклад, головним стопом на вступу на шляху до України, до НАТО в 2008 році виступила Німеччина, пані Ангела Меркель. От, хоча, знову ж таки, я не знаю, яка тоді була позиція до кінця Америки. Я думаю, що адміністрація Буша вже просто якби не зовсім хотіла на себе брати якісь відповідальності для такі серйозні рішення. Наступна адміністрація, на жаль, це була адміністрація пана Обами. До речі, куди входив і пан Байден, при всій повазі. Давайте не будемо забувати про цей момент, такий дуже цікавий. Які там перегрузку з Росією влаштовували, ми пам'ятаємо цю знамениту фотку з дебільною надписом, з неправильним надписом російською мовою, де стояла, до речі, ніхто інша, як наша любима пані Вікторія Нуланд, до речі. Але менше з тим, я до чого веду? Я коли дивлюся... Хіларі Клінтон була тоді. Ой, вибач. Пробач. Це я тупанув, сорі. Пані Нуланд не на цій фотці, та вона там теж фоткалася, але з іншими, да. Пробач, ти абсолютно правий. Так, що у 2008-2009 роках
А ні, в 2008-2009 Курт Уокер був головою постійного представництва США при НАТО, а на момент Бухарестського саміту якраз Нуланд була, представляла США в НАТО. Це теж такий цікавий момент. Ну, до речі, пані Нуланд ще свого часу займалася ядерними питаннями по Україні. В общем, це до цієї пані було дуже багато питань з точки зору багато того, питань, як взагалі американці вибудовували свою політику щодо України. Окей, тут треба розуміти, що у них є дуже велика кількість претензій до діючої української влади і так далі. Але менше з тим, я просто хочу зрозуміти, от з своєї особистої точки зору, питання навіть не в тому, хочуть вони воювати чи не хочуть. Ну, вони зараз готуються до війни з Китаєм, окей, вони не хочуть розпорошуватись на війну з Росією. Я цілком допускаю, що вони зараз всі, демократи, республіканці, хочуть, щоб в Європі, сама Європа якомога більше брала на себе питань безпеки і фінансування цього. Причому це хоче не тільки Трамп, це хоче насправді і Байден. Всі американці цього хочуть. Я не маю в цьому сумнівів. Але, ну, є ж якісь, умовно, ну, ти ж прекрасно розумієш, як міжнародних системні рішення. Тобто, або ви країну берете в свій клуб, або ні. Власна історія з Україною – це питання про те, чи беруть нас в клуб. Ну, тобто, можна ж різні формулювання знайти. Можна сказати, ми запрошуємо вас в НАТО, але остаточно ви будете прийняті після закінчення бойових дій. Ну, наприклад, це був би символічний жест, який би нічого, направді, на американців не накладав, але всі б зрозуміли, що все. Ну, шляху назад нема, типу, Рубікон перейде і так далі. Але ж ми опять бачимо, оце постійне небажання взагалі нічого конкретного нам пообіцяти, окрім цього ляпання язиком, яке продовжується, якщо чесно, вже 20 років. І тут мене в цій історії дуже сильно лякає от тільки один момент. А вони, в принципі, взагалі, от, а, пан Єгор зараз у нас пропав, на жаль, в зв'язку, зараз ми з ним знову встановимо зв'язок, і, Коротше, вони взагалі нас коли-небудь до себе запросять, тому що, я не знаю, вони коли-небудь зрозуміють, що Україна – це не Росія, вони в це повірять, вони повірять, що ми нарешті можемо є незалежною країною, не якоюсь сраною буферною зоною, не чорт зна що, а країну, якою можна посилити там, як хочеш це назвати, східний фланг НАТО, американські там інтереси, да чорт забере, як завгодно. Це вообще відбудеться чи ні, хоч при якійсь адміністрації? Це питання на реально мільярд доларів, Богдане, бо тут є так само три аспекти, як і в кіно, знаєш, тривимірне кіно. Перший – це те, що США після 91-го року орієнтувалися на Росію, і всі ці історії з Київ Chicken Speech, Буша старшого і Будапештський меморандум, далі співпраця США з Росією після 11 вересня, перезагрузка часів Обами, Трамп ексцентричний, ну і Байден, який намагається відновлювати союзи, зруйновані за Трампа. І в них, в першу чергу, немає розуміння, що таке взагалі Україна. Тобто, мабуть, 24 лютого стало таким шоком для них, що вони побачили українців, Україну як не як корумповану державу, а як країну сміливу, рішучу, яка, навіть маючи мінімальну військову допомогу, зможе чинити опір окупантам. Другий момент – це те, що в них, ну, відбувається така зміна поколінь, і бейбі-бумери, той самий Трамп, вони змінюються такими політиками, як Майк Джонсон, яким там по 40-50 років, які сформувалися в 90-х роках, і для яких безпека, ну, це реально порожній звук. І вони не розуміють, чому в безпеку треба вкладатися. І третій компонент, мабуть, це, ну, внутрішньополітичний український, що, враховуючи численні скандали, американці розуміють, що, ну, а який сенс вкладати гроші в країну, якщо вони тут можуть бути вкрадені. І я думаю, що перші дві причини, вони все ж таки ключові. І коли ми самі змінимо своє уявлення про нашу країну в США, то тоді ми можемо, тоді нас можуть взяти в НАТО. І я тут би порівняв, знаєш, НАТО і Європейський Союз, що Європейський Союз, як ми не ставилися до їхньої бюрократії,
Він чітко заявив своїми рішеннями, що ми будемо в Європейському Союзі, це отримання кандидатського статусу, так, це і початок переговорів, так, це не відбудеться швидко і одномоментно. І ну, зараз складно прогнозувати, за якої адміністрації Україна зможе отримати запрошення на вступ до НАТО. Я думаю, що тут ми маємо більше пояснювати історію відносин і чому Україна має бути в НАТО, що це єдина можливість убезпечити Європу і НАТО в цілому від російської загрози. Ясно, що вони там живуть у себе комфортно і вони ніяким чином не хочуть щось радикально змінювати. Так, зміни відбуваються, але ну, я думаю, що ми маємо змінити свою комунікацію з НАТО і бути більш проактивними, більше виступати, розповідати, пояснювати, бо вони, як на мене, досить відкриті до діалогу, але ясно, що це все так неформально, тобто публічно навряд чи хтось буде казати перспективи України в НАТО, але ну, подивимося. Тут ще велике питання, хто стане наступним генсеком НАТО. А хто, до речі? Говорять зараз вже, що нею може стати Кая Калас, прем'єр-міністр да Естонії. Так, вроді ж, проти неї, я пам'ятаю, там писала вся преса, що проти неї категорично виступають німці, особливо німці, в яких там, як тільки з'являється людина з яйцями, яка може сказати, що Росія – це срана нацистська помийка, ну все, ні-ні-ні, нельзя, ні-ні. Главное не ескалировать, ви що, а як би чого не вийшло, утіпу-тіпу, краще хай Марк Рютте буде. Ну, казали так Марк Рютте, до того казали Бен Волес. Бен Волес – це круто, але проти нього американці, наскільки я пам'ятаю, особисто Байден виступив, правда ж? Пишуть, бо надто він надто антиросійський, знову ж таки. Надто антиросійський, нізя ж. Ясно, що американець не стане, бо ну, жоден американець не був генсеком НАТО зі зрозумілих причин, щоб США не показували відкрито свій вплив на НАТО, бо зрозуміло, що США неможливо, НАТО неможливе без США. І ну, тобто Швеція вже стала членом НАТО на початку березня 32-м. І очікується, що вже цього року ми отримаємо нового генсека НАТО. Генсек – це посада такого, такий, знаєш, координаційної ролі, тобто в будь-якому разі все вирішують там держави, і генсек, він озвучує позицію Альянсу. І я зараз планую, насправді, більше писати англійською мовою про НАТО і Україну, бо за кордоном не вистачає нашого бачення, бо в будь-якому разі так, є офіційні там звернення, офіційна комунікація, там МЗС, але їм якраз ну, не вистачає. Для них Україна, НАТО – це щось таке дуже мало зрозуміле. І коли вони будуть мати оцю перспективу саме українську з таким глобальним контекстом, то я думаю, що щось може змінитися, бо ну, мені насправді на це все важко дивитися, знаєш, Богдане, коли триває війна і ми розуміємо, ми не бачимо кінця краю її. І я, знаєш, що боюся, вибач, що переб'ю, що наша війна все більше почала. От це те, що мене з самого початку дратувало просто до неймовірності, я реально з людьми через це сварився жорстко. Коли мені казали, що наша війна, на жаль, цілком реалістично може почати рухатись по Ірано-Іракському сценарію. Я дуже боюся, що саме по цьому сценарію вона починає йти. Тобто, а я нагадаю, що ця війна, по суті, йшла по якому суті? Тобто, спочатку іракці наступали, потім іранці жорстко наступали, потім лінія фронту більш-менш стабілізувалася, і все продовжилось в плані варварських ударів одних по іншим по мирних містах, по всьому, чому могли дотягтися, якихось там спецопераціях. От. Ну, а закінчилось тим, що дві країни вже досягли повного, по суті, ну, виснаження, і на цьому все закінчилося.
клас. Тобто, я так розумію, нас теж підводять до такого сценарію. І тоді нафіг НАТО, не треба нікакого НАТО. Зачем же ж НАТО? Вони там самі там повбиваються, а там далі якось порішаємо. Ну, класна позиція. Ну, я просто бачу, що все до цього йде. Ож, вибачте, я завжди був головним прихильником західного вектору, то я думаю, ти в курсі, Ігоре. І я величезний прихильник і НАТО, і всього. Але, ну, в мене таке враження, що там реально покоління людей без яєць. Ну, просто, які просто навіть свої власні інтереси вже не розуміють. І справа не в Україні, чорт з нами, окей. Ми маленька східноєвропейська, ну, не маленька, окей. Східноєвропейська країна, яку на всім. Ну, окей, питань нема, я це розумію. Але ж, ребятки, ви що не розумієте, що тепер на Україні надто багато чого зійшлося? Я от чого не можу зрозуміти. Як ваше НАТО далі буде існувати, якщо ви покажете свою слабкість? Оце ж реальна перша перевірка НАТО. Ну, давайте не будемо робити вигляд, що Афганістан – це була реальна перевірка НАТО. Ну, давайте не будемо брехати собі в очі. Ну, чесно. Чи ти не згоден? Те, що я бачу по реакції Великої Британії, я пам'ятаю, в липні 22-го року парламентський комітет з питань оборони прийняв звіт, і там було вказано, що дві події змінили світову безпеку – це вивід військ з Афганістану влітку 21-го року і повномасштабне вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го. І тоді британці прийняли висновок, що написали, що нам треба переозброюватися, нам треба більше витрачати на оборону. І навіть якщо в такій країні, як Британія, чиї війська там входять в топ-5 НАТО, є проблеми, бо... М'яко кажучи, є. Так, є проблеми... Є проблеми і є питання до скарбниці, чи дійсно Міністерство фінансів Британії буде виділяти там більше грошей, чим є. І зараз уже там хто тільки не звертається до Сунака, щоб більше грошей витрачати. Що вже говорити про інші країни? І щодо інтересів... Зрозуміло, що інтереси різні. На питання про те, що там дійсно дуже різні інтереси, і от, власне, наскільки є шанс, що нарешті ці інтереси складуться в бік того, щоб взяти Україну в будь-якій формі, я повторюсь, хоча б в формі якогось конкретного, символічної, уже чіткої. Бо, ну от, скажи, будь ласка, до речі, от з твоєї точки зору, всі ті заяви, які були до цього, от особливо згадуючи Вільнюський саміт, де з одного боку наша влада, звісно, поводила себе, і Володимир Зеленський поводили себе вкрай, м'яко кажучи, контрконструктивно. З іншого боку, так само нам нічого так і не дали, і, ну, там, якісь там от ті от гарантійні зобов'язання, ну, це смішно, друзі, при всій повазі. Ні, це добре, що вони є, але це нічого спільного не має з реальними гарантіями безпеки і з тим, щоб нам сказали чітко, ребята, ви будете в НАТО. Бо, з одного боку, там виходить Столтенберг, каже, да-да-да-да, ви обов'язково будете в НАТО, двері відкриті, все буде хорошо, але ми це чуємо вже 20 років. Вони можуть нарешті щось от, з твоєї точки зору на цьому саміті сказати, да, от вам запрошення, окей, це буде після війни. Ну, наприклад. Чи це нереально, і цього знову не буде, і знову буде оце сотрясання повітря, яке ми чуємо вже дуже багато років? Це питання буде залежати від позиції двох держав, це США і Німеччина. І саме ці дві країни у Вільнюсі, вони... виступали проти того, щоб дати Україні запрошення. Тут така проблема виникла, яка була і на саміті НАТО в Бухаресті у 2008 році, що тоді Росія своїм впливом змусила Францію і Німеччину виступити проти надання Україні та Грузії ПДЧ і плану дій щодо членства. І тоді Росія думала, що ПДЧ означає автоматичне членство. І зараз так само НАТО потрапило в цю інформаційну пастку, що запрошення на вступ означає членство. Ні, нічого подібного. Для того, щоб вступити в НАТО, Україні треба провести реформи. І ці реформи розпочалися в 2014 році, і майже всю війну цю реформи тривають. З різним успіхом, але тривають. І тут якраз виникає питання, ну, яким чином переконати і змінити позицію Берліну та Вашингтону. За 3 місяці, я думаю, що мало що зміниться, хоча завжди хочеться вірити в краще. І є, звісно,
колишні високопосадовці НАТО в Німеччині, це Стефані Бабст. Свого часу вона очолювала публічну дипломатію НАТО, вона працювала при 4 генсеках, і вона недавно написала книгу про помилки Заходу щодо Росії. Скоро цю книгу буде перекладено українською мовою. Є так само і в США там колишні високопосадовці НАТО, які працюють в аналітичних центрах. Але в будь-якому разі навіть ті, здавалось би, позиції, які озвучуються правильні щодо України, на них адміністрація Байдена не звертає увагу. І це так само випливає з того, що ну, в них немає усвідомлення того, що робити далі там з Росією та Україною. І коли ця ситуація зміниться, незрозуміло. Ясно, що вони зараз кажуть, от ми святкуємо 75 років НАТО, але в будь-якому разі, ти згадував сьогодні і Грецію з Туреччиною, і ФРН з НДР. Так, в історії НАТО були такі цікаві випадки, коли країни вступали, бо така була політична воля, там, зокрема, США, бо без США адміністрації Трумена навряд чи в 1952 році Греція і Туреччина стали би членами НАТО. Бо так було потрібно, щоб захистити південно-східний фланг Заходу від радянської загрози. Зараз, ну, важко сказати, що США реально бачать Росію як загрозу. От якби, можливо, там були в них якісь кібератаки, відверті загрози, ну, ми можемо пригадати малайзійський Боїнг, ми можемо пригадати спробу отруєння Скрипалів у Британії, ми можемо пригадати різні такі історії. Той же самий мережа Віктора Медведчука, тобто про Медведчука так забули на деякий час, а тут знову пригадали, кажуть, от Європарламент, все, ми розслідуємо ці питання. І нещодавно був третій Київстратком форум, де я мав нагоду задати питання заступниці генсека НАТО з публічної дипломатії Марії Дохабе-Зансино, француженка, про Іспанію, бо нещодавно там було вбито російського пілота, який перегнав гелікоптер до України. Його було вбито в лютому цього року. І я запитав щодо Іспанії, що там взагалі відбувається. Це ж серйозна проблема, російська пропаганда. І там так само досі сидить проросійський блогер Анатолій Шарій. І взагалі там, ну, росіяни ведуть себе досить вільно в Іспанії. І відповідь була така, що ну, це серйозна проблема, і що це впливає там і на Латинську Америку, де там більше дивляться Russia Today, чим CNN. Ну, ясно. Але ну, ми тільки разом якось можемо дійти до того, як це все побороти. Бо все залежить від інформації. Для Росії поширення дезінформації і пропаганди, мабуть, це ключове завдання. Бо вже введення військ і інша вже конвенційні методи війни – це вже завершальний етап, якому передують якраз підготовка цих інформаційних спецоперацій. До речі, це цікаве питання щодо Медведчука, взагалі, де він, що з ним, і яку він роль зараз відіграє там в російській політиці. До речі, раз ти вже згадав, то от цікаво, тому що він викликає просто, за моїми враженнями, просто шалену ненависть. Навіть в першу чергу в середовищі так званих російських патріотів, і навіть тих, хто таких от любителів Путіна, які там чітко колеблються з лінії партії, вони його ненавидять. Люто, страшно. Ну, тому що реально, ну, він настільки, ну, просто, по-перше, зрадників ніхто не любить, по-друге, це не просто зрадник, це зрадник-лузер, який, по суті, багато в чому зробив, вкрав гроші, зробив все, щоб так сталося у 22-му році, щоб, слава Богу, Путін не мав реальної картини, що його
цього буде очікувати в Україні. І тим не менше він все одно на плаву, тобто сімейність, да? Чи як? Ну, тобто, от твоя точка зору, що ця уродина зараз, яку він роль відіграє? Особливо враховуючи цей нещодавний скандал, який розкрила чеська розвідка про участь його всяких там афілійованих товаришей в підкупі європейських різноманітних політиків. Це ж був сайт Voice of Europe, Голос Європи, а я для Детектора Медіа, де я маю за честь працювати, написав текст про Голос EU. Це помийка, яка існувала, яка існує з 2014 року, раніше вона називалася Голос Правди. І там так само републікуються блоги там Шарія, Медведчука, Чаплиги, Царьова. Тобто, якщо ви хочете вивчати енциклопедію російської пропаганди, це якраз ідеально. І нюанс, ну це правда два різних сайти, і нюанс цього Голос EU полягає в тому, що в нього взагалі реєстрація в Брюсселі, що в нього є там вказана київська адреса і вказана брюссельська адреса. Тут тільки питання полягає в тому, хто взагалі власник цього всього. Бо зрозуміло, що в Росії зараз за інформаційну політику, зокрема, на ТОТ відповідає Сергій Кирієнко, колишній прем'єр-міністр Російської Федерації, колишній голова Росатому, дуже наближена людина до Путіна. І навряд чи хтось дасть Медведчуку працювати з тимчасово окупованими територіями. Плюс там є така людина, як Малькевич, який так само мережа цих телеграм-каналів. Ну, я думаю, що Медведчуку зараз відвели роль такого координатора роботи за кордоном, бо в будь-якому разі ті організації, якими раніше керував Медведчук, той самий Європейський вибір, вірніше, Український вибір, проросійська громадська організація, яка наближала російську окупацію Криму, яка там за Януковича була дуже активною, тут вони з попами, ну це все і так ти пам'ятаєш, Богдан. І слухачі, глядачі так само пам'ятають. І я думаю, що Медведчуку просто відвели роль такого координатора роботи за кордоном, бо росіяни якраз добрі в тому, що вони розбудували давно вже мережу своїх людей в країнах Європейського Союзу. Ми можемо взяти будь-яку країну Європи, і там будуть ті політики, які будуть, враховуючи, ясно, місцевий внутрішньополітичний контекст, просувати проросійські наративи. Це може бути та партія Герта Вілдерса, який переміг на виборах в листопаді минулого року, і саме який, до речі, тоді ж в 16-му році, коли був референдум в Нідерландах по асоціації з ЄС, Україна-ЄС, то він тоді казав, що от там тоді проголосувала більшість, щоб не ратифікувати. Ну, ясно, що там втручалася російська пропаганда. Вілдерса називають нідерландським Трампом. Але тоді, до речі, Марк Рюте, да, тефлоновий Рюте, він сказав, що ні-ні-ні, ми не будемо впроваджувати результати цього референдуму. І так само і в інших країнах, та ж сама Угорщина, Чехія. І тут уже дивляться люди в Брюсселі, а що взагалі з цим робити? І вони лише от зараз приходять до того, що треба там запроваджувати санкції, треба там краще розуміти там російські впливи в Європі. Тобто вони ж в Європейському Союзі думають як? Ну, ми ж не можемо порушувати свободу слова. Для нас там заборонити якесь медіа, це для цього треба дуже така серйозна причина, хоча ті ж самі Russia Today і Sputnik, вони попри заборони від Європейського Союзу працюють, там, можливо, з VPN, можливо, ще якось. І тут питання з формування якоїсь нової моделі боротьби з російською дезінформацією, бо ми можемо з одного боку просто переповідати те, що там пишуть Шарі та інші пропагандисти російські, а ми можемо з іншого боку там формувати якесь своє бачення, свою інформаційну політику, бо
ну, Захід опинився в цій пасі, що з одного боку свобода слова, з іншого боку треба якимось чином заборонити тих іноземних акторів, які впливають інформаційно на них. Добре, тоді давай ще одне питання з тобою обговоримо. Це, скажімо так, от саме Британія, враховуючи, що ти все-таки британіст в першу чергу, якщо брати всі там країни атлантичні, називаємо їх так, то от цікава твоя точка зору з приводу того, що взагалі Британія хоче, ну якби не те, що отримати від нашої війни, ну скажімо так, які її інтереси в нашій війні? Тому що, наприклад, ми бачимо, ну, британці, окей, ми розуміємо, що у них зовсім не ті можливості, як у американців, але вони намагаються, що називається, робити різницю. У них не завжди це виходить, але, наприклад, ну, переоцінити важливість їх протикорабельних ракет «Гарпун», бо це в 2-му році навесні, просто складно. Так само складно переоцінити важливість того, як вони перші почали давати ракети далекої дії. І багато чого решта, я вже мовчу про розвідку, їх допомога по флоту, те, що у нас, по суті, два тральщика, на жаль, через конвенцію Монтре, навряд чи вони, звісно, потраплять в зону, ну, до нас, тому що через Дунай вони не пройдуть. А як їх вести по-іншому? Ну, я не знаю, суходолом вести величезний, гігантський морський корабель, ну, це трошки складновато буде. Але вони є, вони вже українські, на них українське командування, і переоцінити важливість тральників після цієї війни, думаю, складно. Для нас. Так от, що хочуть британці взагалі? От, ну, от що їм треба в Україні? Тому що, ну, якби, які у них тут можуть бути суперекономічні інтереси? Ну, це ж не там умовний якийсь там протока в районі Індонезії, де там вирішується доля світу. Чорне море, ну, вже це зовсім не те, що було колись. Так що, що їм треба? Чому вони за нас так взялися? Твоя точка зору. Я думаю, що це економічні, геополітичні інтереси, економічні в тому плані, що там відновлення України – це дуже, досить серйозний інвестиційний проєкт. Так, звісно, що до вторгнення там було дуже мало інвестицій, будьмо чесними, і зараз Британія розглядає тільки західні області України, де можна там вкладати інвестиції. Ясно, що це будуть робити приватні компанії. І це так само, я думаю, таке поступове зростання інтересу до України, бо про Україну почали більше говорити, писати. Хоча зараз там з людьми, з якими я спілкувався з Британії, що зараз трохи падає інтерес, людям якраз не вистачає таких, знаєш, людських історій, тобто яким чином люди виживають на війні, такі якісь людські історії з повсякдення. І ну, я думаю, що це щира така підтримка моральна, бо ну, британці самі, мабуть, побачили після Скрипалів, що Росія – це така серйозна загроза. Хоча ясно, там існують хороші руски в Британії, і всі ці російські впливи нікуди не поділися. Але в будь-якому разі британці, неважливо, хто буде при владі у Вестмінстері, вони будуть підтримувати Україну і надання Україні всебічної допомоги. Тут ще є так само інтерес британського оборонного комплексу, бо ясно, що надання Україні військової допомоги – це нові можливості для оборонних заводів. І тут якраз, ну, Британії треба і самі нарощувати, і збільшувати виробництво зброї, і так само допомагати Україні. І я думаю, що нам так само треба далі працювати і пояснювати, чому Чорноморський регіон і чому Східна Європа – це важливий регіон. Хоча ясно, що Британія, вона бачить себе такою вже світовою державою, бо вона хоче бути впливовою і в Індотихоокеанському регіоні. Це через питання Тайваню, через Гонконг, через китайську загрозу, і, зокрема, там в Британії, наприклад, у 2020 році було створено групу з вивчення Китаю,
Її створив Том Тагенхот. Він зараз міністр з питань безпеки в уряді Ріші Сунака. І буквально свіжа новина, що Сунака BBC запитало, а коли взагалі будуть вибори? Бо минулого разу ми говорили, що може бути три опції, може бути навесні, може бути восени 2024, може бути в січні 2025 року. І Сунак засміявся і сказав, що я на це питання відповідав багато разів. І опозиційні партії, лейбористська партія, ліберал-демократи, вони обурилися і вони сказали, що це взагалі неприпустимо. І ось через місяць, 2 травня, в Британії, конкретно в Англії, відбудуться місцеві вибори. І зрозуміло, що консерватори можуть втратити багато голосів. І Ріші Сунак зараз якраз, можливо, проведе реформи, можливо, ні, але все одно багато британців не задоволені ним. І ми можемо очікувати, що наступний уряд буде вже не консервативним. І консерватори перебувають при владі вже 14 років. І саме з консерваторами пов'язують і Брекзит, і все те, що було після нього, що консерватори таким популізмом довели країну до складної соціально-економічної ситуації. Ясно, що нам складно порівняти економічну ситуацію в Британії та в Україні, але все одно зараз Британія шукає себе, і Україна – це одна з тих країн, де Британія може показати себе. Для нас тут дуже важливо, я думаю, так само показувати свою позицію, свій захист національних інтересів, і щоб не лише Британія там допомагала нам, але й ми самі нарощували власний потенціал, теж саме оборонне виробництво. Тобто ми ж постійно кажемо, от дайте нам допомогу, але ну можна так само і самим створювати і можливості, і якщо так дивитися ретроспективно, там з 14-го року, то якби в Україні були реально серйозні інвестиції там західних країн, зокрема там США, Великої Британії, Франції, Німеччини, то я думаю, що війни могло би не бути, і бо в будь-якому разі цим державам було би що захищати. І зараз якраз багато хто говорить про відновлення, але відновлення нормальне буде можливе тільки після того, як буде завершено війну. І зрозуміло, що партнери натякають нам, що в разі чого можуть бути переговори, але які переговори? Ну, українці не погодяться на заморозку конфлікту. Коли десятки тисяч вбиті, закатовані, ну і яка взагалі заморозка конфлікту? І зараз все це залежить від там і виборів до Європарламенту, і президентських виборів у США, і вибори в Британії, в Індії, багато де, і все. Ну, я думав, ми тут з тобою ще в геополітику поліземо, що британці все-таки сподіваються завкону. Ну, а я думаю, так і є по-своєму. Вони, ну, британці, як ніхто, це люди, яких є. От виправ мене, щоб ми так от закінчили наш ефір. Чи якщо ти не погодишся з моєю логікою, що, ну, з точки зору інституційної пам'яті, це, напевно, одна з країн, яка має чи не найкращої в світі з точки зору міжнародної політики. Вони прекрасно розуміють, що за другу половину ХХ століття, після того, як вони, на жаль чи на щастя, втратили статус світового гегемона,
скажімо так, і особливо після того, як вони побули довго в ЄС, їх вага трошечки не те, щоб впала, але ну, ми все розуміємо прекрасно. Да? Не ясно, що з Брекситом, як це оцінювати цей вплив, але вони явно збираються зараз спробувати в цьому великому збуреному світі, де все знову змінюється, отримати нові точки впливу. Ну і мені здається, що чому ні? Чорне море, де ок, знову ж таки, вони можуть отримати, де і просто якусь потугу, плюс для них важливо просто, як не крути, але свобода мореплавства, на цьому стоїть Британія. І коли хтось намагається підібгати під себе Чорне море, ну, мені здається, вони трошки починають з тим не погоджуватись. Ну, я так думаю, от це так, якщо не брати оці от такі от стандартні речі, про які ми говоримо, є ж певні геополітичні міркування, про які не прийнято говорити публічно, але ж вони є. Геополітика залишається, і тут єдине питання в ресурсах. Ясно, що ті амбіції, які були окреслені там в стратегії «Глобальна Британія» в березні 2021 року, три роки тому, ще урядом Бориса Джонсона, вони нікуди не поділися. І тут тільки питання полягає в тому, чи здатна буде Британія в безпековому аспекті підтримати свій вплив і в Чорноморському регіоні, і в Індотихоканському регіоні, бо ну, зараз британці зрозуміли, що все воно взаємопов'язано, що там Україна пов'язана з Тайванем, і так само Україна пов'язана з Близьким Сходом. Тільки питання в тому, де знайти гроші на це все. Бо ну, я собі зараз слабо уявляю, що Британія може включитися, якщо там, не дай Бог, Китайська Народна Республіка нападе на Тайвань чи США, наприклад. І вони зараз якраз так там починають більше шукати грошей на оборону. Ну, зараз поки що це така ситуація з перемінним успіхом, але так, геополітика нікуди не поділася, і вони пам'ятають, і нинішній посол Великої Британії в Україні Мартін Гарріс, який вже працював до цього в Україні, він чудово володіє українською мовою, і я з ним вже особисто познайомився, трохи поспілкувався, і, ну, вони так само пам'ятають і про Кримську війну, і про багато інших моментів. Отже, зараз Rule Britannia the Black Sea Waves. Да, підсумуємо нашу бізнес. Саме так. Ну, дай та Бог. А потім ми виявиться, що ми станемо монархістами і запросимо до себе Віндзорів на царство, до благо там, якби, дітей у наступного короля чимало, так що воно, якби, раптом. Ну, я жартую, звісно, це таке. Добре, дякую тобі дуже за бесіду. Це був пан Єгор Брайлян, відомий український історик, журналіст-міжнародник, аналітик «Детектор Медіа». Дякую тобі дуже за бесіду. Побачимось, почуємось.